цих змаганнях ми доказали, що ми також є сильними і щоб нас вважали конкурентами. Взагалі в командних лодках воно важче, тому що от в четвірці все чотири людини. Настільки потрібно знайти команду, яка хоче йти до перемоги. І якраз зараз така команда йде. Є дистанції 500 метрів в одиночці байдарці, в двійці байдарці і в четвірці байдарці. Це олімпійські дистанції. На Олімпійських іграх 200, в які я приймала участь, ну, немає. Але от в Баку організатори вирішили, ну, провести змагання на цій дисципліні. І ми здобули медаль. 200, ну, це настільки коротка дистанція, вона в нас пройшла за 37 секунд. Це ти взяв легені повітря і на фініші ти видихнув. І видихнув, коли от, ти побачив, от я побачила, що я третя, ну, з полегшенням, знаєте, ці емоції. Ну, я прийшла попробувати тільки сісти в лодку, ну, як задоволення. Але настільки затягнуло, що я вже займаюся більше, ніж 10 років. І для мене це вже йде задоволення. Ну, моя робота, від якої я отримую задоволення. Це дуже важко, тому що ми не тільки гребемо в човні, ми також займаємося штангою. От зимою дуже важлива підготовка – це штанга. Ми бігаємо на лижах, ми граємо і в хокей, ми плаваємо в басейні. Ну, у нас різні види і усі види, ця вся підготовка, вона дає оці дорогі, ну, дорогі медалі. Це роки тренування. Ну, саме головне, мені здається, настрой, це сам спортсмен настроюється на кожну дистанцію. Ну, головне – підтримка. Підтримка твоєї сім'ї, підтримка людей, ну, щоб вірили, що ти можеш піднятися на п'єдестал, і ти можеш, ну, доказувати, що ти, ну, ти також сильний.